Ось так зараз виглядає спортивний зал, де тиждень тому тренувалися понад півсотні борців вільного стиля. Це основний наш тренувальний зал на базі ШВСМ. Це основний наш тренувальний зал. На базі ШВСМ тренується спортінтернат, а також борці дитячо-юнацької спортивної школи. Зараз поки тренуємося у спортінтернаті, але діти просяться повернутися сюди. Рафаель Тагіров працює тренером у школі вищої спортивної майстерності третій рік поспіль. Каже, зраділи з учнями, коли минулого року зал відкрили після ремонту. Провели нову витяжку, покрасили стіни, убрали плесінь. Зробили нову вентиляцію, перефарбували стіни, прибрали плісняву, поклали новий килим. Все було дуже круто. Але сталося так, що зараз, коли розпочалися роботи з побудови каркасу над басейном, нас почало заливати дощами. Насправді це не пов'язано з ремонтом нашого залу, тоді нам дах взагалі не ремонтували. Але цю проблему потрібно вирішувати. Директор школи вищої спортивної майстерності Олексій Гацуля розповідає, що загальна реконструкція спортивної споруди передбачає зміну у конструкції розташування даху. Підрядник – Дніпровське товариство з обмеженою відповідальністю, будівельна компанія «Стройінвест» розпочав підготовчі роботи на даху, не врахувавши погодні умови. Произошло затікання кровлі. Відбулося затікання покрівлі, порушений ремонт, який був виконаний наприкінці 2019 року. Звісно, ми припинили тренувальний процес через аварійний стан приміщення. Оцінку правильності будівельних рішень повинен дати технагляд, котрий здійснює департамент капітального будівництва Запорізької обласної державної адміністрації. Саме цей департамент є замовником будівництва, тому очікуємо висновків від спеціалістів. Проектом передбачена реконструкція покрівлі існуючої будівлі з вузлом примикання до нової будівлі над басейном. Будівельна організація виконувала якраз будівельно-монтажні роботи, розкривши існуючі покрівлі. Однак раптове істотне погіршення погодних умов з сильними опадами призвело до проникнення вологи в існуючі приміщення. По закінченню виконання покрівельних робіт, проектом передбачено виконання оздоблювальних будівельних робіт існуючих приміщень. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.